Від маленьких торбинок до великих дорожніх сумок. Це все виготовляють у невеликій майстерні в селищі Ізупіль. Світлана Литвинець-Чоловська каже, 5 років тому після народження першої дитини почала більше цікавитися темою сортування сміття. Тоді і, власне, взялася за пошиття торбинок, щоб замінити ними пластикові пакети. Відтоді Світлана живе за принципом нуль відходів. Каже, тепер майже не купує нічого, що потрібно викидати. Починалося все з однієї машинки. Мені подобалося шити ще з дитинства. У мене мама вищий майстер. Пошиттю, вона може будь-що шити. За покупками Світлана радить ходити з контейнерами та багаторазовими торбинками. Каже, для кожного товару є свій вид тканини. Такі торбинки трапчані, що не мають нігде ні сітки, нічого, ніяких отворів. Вони найзручніші через те, що ти йдеш, ти можеш купити цукор, будь-які сипучі, і ти знаєш, що все буде добре, ти донесеш то додому і пересипиш там в тару, в якій ти споживаєш це. Сіточку в більшості беруть для фруктів, для такого сипучого, яке не буде розгублюватись через цю клітиночку. А от для пошиття торбинки потрібно зовсім небагато. Клаптики тканин і мотузка для зав'язки. Складаємо тканину вдвоє. Ось це буде верхом, це низом, нижня сторона буде зшиватися і бокова. Далі мішечок потрібно вивернути і можна починати шити. На бочку, на краю, одному і другому ми зашиваємо. Краєчки. Ось так вийшло. Тепер складаємо лицем до лиця. Це буде верх. Тут буде вставлятися шнурочок. А ось тут робимо все закритим швом. Чим менший шов, каже майстриня, тим краще виглядатиме торбинка. Кінцевий етап – мотузка, яка стягуватиме торбинку. Так як в мене тут край йде окантовка заводська, я не буду його підгинати 2 рази. А якщо зрізана, то потрібно буде підігнути на пару міліметрів та загнути на сантиметр. І прокласти строчку на 0,1-0,2 міліметри. Останні штрихи і наша торбинка готова. Тож зовсім скоро готовий мішечок знайде свого власника і допоможе менше засмічувати нашу планету. Екологічні торбинки з тканини є чудовою альтернативою пакетам з поліетилену. Наприклад, ось така одна торбинка може замінити до 1000 пластикових пакетів. Ольга Веркалець, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».